А перед киянами На Київ, ефм. Що ж, друзі, привіт, Це привіт усім. голос. Привіт усім. знову тут. Десята година і тридцять хвилину Києві. Ми вже у форматі програми Київ голос з вами працюватимемо сьогодні найближчі півгодинки. Я нагадаю, що ця програма дуже проста, але дуже потрібна. Чому тому, що тут ми зараз налаштовуємо максимальну комунікацію, наче от уявіть що ви в клабхаус, тільки в радіоформаті. форматі ви можете заходити на наш Ютуб канал Київ ЕФЕМ. Там ви побачите цю трансляцію. Ви можете налаштовуватись на хвилю 98 FM, Ви нас можете там слухати або просто вмикаючи телеканал Київ, будь ласка, спостерігайте, слухайте, дивіться, коментуйте, комунікуйте. Критикуйте, ми за любой дві ж як то кажуть, діма Біловров, Олег Борисов для вас у студії. І Діма, нагадай, будь ласка, куди наші слухачі і телеглядачі можуть писати? Ну, по перше, можуть писати коментарі на ютюбі, якщо є бажання. А також, ну звичайно, працює наш студійний вайбер 098 009 98 98, Як в нас 98 FM, і все майже 98 у номері. І там можете писати і свої запитання до нашої гості, яка просто зараз у нашій студії може навіть спробувати. Зателефонувати, ми також спробуємо вам відповісти і дати вам я. Слово. Більше скажу, що навіть спробувати ну нічого складного не буде. Не буде ми так. приймемо дзвінок і просто виходьте в наш ефір 098 009 98 98. У нас в гостях Євгенія Кулеба, депутатка Київради від партії Слуга народу, вітаємо, вітаємо вас. Доброго ранку. Ну що ж, як у вас справи? Все добре, чудово, працюємо а над чим. У мене специфічна ситуація, тому що я працюю як депутатка Київради і секретарка екологічної комісії, а ще голова громадської організації «Місто САД. Тому роботи багато вона десь подібна, тому що вся ця, ця робота пов'язана з розвитком українських міст. Роботи багато. От не просто так я до цього підвівся, тому що знаючи, що ви якраз в комісії з екології дуже важливе питання раніше в ефірах телеканалу «Київ» ви розповідали, що дуже мало грошей дали на озеленення міста Києва. Скажіть, чи вийшло це виправити, чи вийшло? Більше виділити грошей на те, аби озеленювати наше прекрасне місто, я б розширила цю тезу і сказала, що не лише на озеленення не недостатньо виділили коштів, а в цілому, питання екології приділяється недостатньо уваги. Я навіть іронічно називаю нашу комісію комісію з парків і скверів. а не його з екологічної політики, тому що в основному питання, які розглядаються, це питання не стану повітря в місті Києві, не стану водоєм, не того, яким чином місто має Адаптуватися до глобальних змін клімату, а ми зазвичай голосуємо про створення нових парків і скверів. Дуже важливо, дуже важливо. Але хотіла б розширювати цю компетенцію, і над цим ми працюємо. Тобто, важливо не лише намагатися знайти більше коштів, а ще і е, взагалі стратегічно. Фіксувати компетенцію роботи нашої комісії щодо бюджету, то коригування відбудеться вже скоро, і будемо звичайно намагатися вибити побільше бюджету на питання пов'язані з екологічною політикою міста Києва. От на вашу думку, розуміючи, що в комісії це все моніторять, це все знають. Найбільші екологічні загрози для міста Києва, можливо, вантажівки, можливо, перенаселення, можливо, ну вирубка дерев або затори. Без затори. без затори так, от ваша статистика Ви все назвали вже практично. Це я готовий депутатки. <рес> точно, точно. А я хочу сказати, що я готова ведуча. Теж ми практикуємо, от, і, підемо далі до світ і, і у нас зароджується нова рубрика. Міняємось професіями. <рес> ми <рес> з професіями. Ми можемо робити колаборації. Я думаю, Так, без проблем розкажіть про от, ризики. Стан повітря. Звичайно, це дуже важливо, і це те про що зараз навіть модно говорити, тому що що популярний додаток, IQ Air, яким всі користуються і відслідковують ці перепади в стані повітря в місті Києві З цією темою працювати потрібно. Паралельно з роботою над транспортними проблемами в місті, тому що зараз за різними підрахунками від 85 до 89% забруднення повітря міста Києва пов'язане з автотранспортом, тобто розвивати громадський транспорт, створювати перехоплюючі паркінг для того, щоб люди максимально залишали автівки на в'їзді в Києві, користувались метро, громадським транспортом обов'язково потрібно. Обов'язково потрібно працювати з темою так званої має. Тникової еміграції, коли Зранку весь лівий берег їде направо, а потім повертається назад. Звичайно, це теж затори, і це теж проблеми а, з навколишнім середовищем. а якщо можна предметно, от як вирішити питання того, що лівий берег постійно їде на правий. Ну тобто там немає інфраструктури. Тобто, так. це не настільки питання екології, скільки питання того, що там суцільні спальні райони, і там інфраструктури немає, Абсолютно. роботи немає. Да. Ну тобто, це скоріше через змі. Зміну, урбаністичну зміну міста, а не про екологію, отак, от, от точково, маю сказати, що екологія є абсолютно в усіх темах в місті, в сучасному. Тобто, тут не можна сказати, тут урбаністика, тут екологія, екологія є усюди. але з цією темою потрібно працювати шляхом розвитку мікрорайонів. Тобто в мікрорайонах потрібно створювати інфраструктуру, коворкінги, створювати робочі місця. Якісні школи, тобто це стратегічне завдання керівництва міста. Місто має робити запит на розвиток. Як на жаль, у нас відбуваються забудовники, ходять там, десь, знаходять вільні ділянки, починають будувати і питання того, яким чином буде вирішено транспортне питання. От прекрасна ваша вулиця Глибочицька, так яка дуже активно забудовується, так. вузька вулиця, угу. так і яка просто вся стоїть. У мене щоразу до вас на вечірні ефір приїхати. Я морально готую. До цього виклику, і звичайно, це питання в стратегічній площині. Тобто, місто має формувати свій запит, і я вважаю, що час розвитку мікрорайонів лівого берега настав потрібно створювати умови, в тому числі для освіти, для культурного розвитку киян. Коли ти можеш піти на виставку, коли ти можеш піти в кіно не лише в центрі Києва, а й в своєму маленькому мікрорайону навіть. Ні, навіть спальному ви є. Плавно переходячи до питання одним з організаторів з Ксенією Семеновою у Клабхаусі дуже популярних кімнат. Дмитро Білоцерковець там днями взагалі розніс всіх і влаштував там реальний клабхаус. До чого я це веду? Одна з тем цієї розмови у клабхаусі була якраз тема забудов. Говорилося про совські ставки, говорилося про екопарк Сокорки. Якщо зупинитися на осокорках, ви згадали щойно, що стратегічно потрібно розбудовувати. Паркінги перехоплюючи, є така станція метро Славутич, є такі е, житлові, можна сказати, дачні ділянки, там десь 50 тисяч людей мешкає. Щоранку там е, схожа ситуація на Глибочицьку. Одна смуга в одну сторону, інша mm -hmm. в іншу. 4-5 кілометрів щодня там затор тягнеться. Зараз на місці, де раніше була парковка, платна, це не перехоплюючий паркінг, це приватна якась парковка. Зараз там вбивають е, сваї і будується черговий житловий комплекс. Як цьому завадити? Адже окрім цього місця більше для перехоплюючого паркінгу місця в цьому саме районі немає. Як тоді розбудовувати цю стратегію, якщо зараз у вільні місця активно забудовуються? Це ми теж повертаємося. розумієте, і в Клабхаусах ми такі говоримо на гарячі палаючі теми. Тому не бачите сьогодні вогнегасник. Я вдягла мій улюблений символ. Чомусь робота депутата, і не лише депутата, і працівника виконавчого органу. Вона дуже часто зводиться до е того, що ми постійно тушимо пожежі. Так, от у нас пожежа горить на Славутичі сваї, не буде більше місця для парковки. А, е Працювати з цим потрібно через стратегію, що ми взагалі хочемо. І коли в стратегії і в політичній волі дуже чітко сформований запит, наприклад, на перехоплюючі паркінги, тут просто не можна вбивати сваї і на цьому місці забудовувати будь-що ТРЦ, житловий комплекс. І мені здається, що потрібно. Повертатися до стратегічного планування, до формування запиту міста, а вже потім рухатися далі, а не безкінечно вирішувати: ой, тут забудують совські ставки, ой, тут іще щось. І ми біжимо, знаєте, з однієї палаючої точки. В іншу палаючу ну але ж тут бачку. цьому і проблема розумієте це її збурює, збуджує, можна сказати, громадськість, тому що по факту хочуть там якісь парки, хочуть сквери. А по факту бачать і розуміючи, як пам'ятаєте, ситуація з Протасовим Яром, що її ще продали, приватизували цю ділянку протасів яр за часів Омельченка. За часів кличка почали забудовувати. Можливо, тут та сама ситуація, я не знаю. Але менше з тим люди бідкаються. І хто винуватий? депутати? Депутати винуваті. Ну, ви ж погоджуєтесь. Так. Що в такому випадку робити? Скажіть, куди звертатися? Що робити? Куди дзвонити? Звертатися, звичайно, потрібно до депутатів, і це робота, на яку ми всі погодилися. І кожна ситуація є унікальною. Абсолютно, ви правильно сказали. Ви знаєте, дуже багато рішень було прийнято до нас, і ми вже просто працюємо з тим, що є. Та часи часи правління в Києві Чорновецького теж такі дуже вони надовго збільні на різні скандальні історії, результати яких проявляються саме зараз. І нібито ти не мав ніякого до цього відношення. А потім, як ви кажете, бідкаються і звертаються, і депутатів року та Київ ради розводять руками. Пані Вені, я хотів би уточнити ще з приводу озеленення. Є от для активістів це дуже наболіле питання про е, зелен. Бут, який називають зелензруб, якщо ви знаєте таку назву, от е, обрізання дерев, як вони кажуть, проходять абсолютно незаконним і неправильним чином. І як це змінити, незрозуміло, тому що зеленбут, начебто, у цьому не зацікавлений, щоб змінити свою політику, що то як правильно обрізати дерева, їм краще просто відзвітувати, що вони це зробили. Стільки то метрів вони відрізали. А як там будуть далі рости дерева? Чи будуть вони рости правильно? Нікого це не цікавить. От як вирішити цю проблему на вашу думку? Це зараз буде мізірку ви час, тому що в мене є дуже конкретні відповіді на ці питання. <рес> <рес> а ну давай <рес> давайте перше прямо зараз буде розроблятися нова нове положення про догляд за кроною. І я входжу в робочу групу, і є у нас новий керівник управління. Разом ми будемо якраз формувати ці правила догляду до, за, за, за кроною. Наприклад, є така річ, як омолоджувальна обрізка, яка дуже часто вбиває просто дерево. Воно за, за один-два роки вмирає. Будемо намагатися відмовитися, наприклад, від цього, від цього заходу. Також, вже на майбутній сесії, я б. Буду звертатися до секретаря Київради і просити надати протокольне доручення, публікувати е, за декілька днів до початку робіт е, всі адреси, за якими буде відбуватися та чи інша робота, що як мінімум громада могла ознайомитися, і потім у мене зараз почався ж сезон роботи з кроною з деревами. І мені телефонують постійно і розказують, тут ріжуть дерева, тут вже бідний керівник із Зеленбуду. Я тому що ж потім я йому починаю телефонувати. Він уже трошки втомився, тому це питання потрібно вирішувати комплексно. Тобто, на наступному на наступному пленарному засіданні я попрошу секретаря дати таке протокольне доручення, щоб як мінімум ми всі бачили, так що відбувається, і готую проект рішення, який теж буде працювати з цією темою. Ну просто слухаю вас. Місто стане зеленішим, і я ж якось ж, красивішим красивішим. Так до речі, я нещодавно перебував в будівлі Українформу, а там на стінах фотографії старого Києва. Я не зпізнав майдан незалежності, я не пізнав вулицю Хрещатик. Наскільки вона була зеленою? На вашу думку, чи можливо відновити таку зеленість насаджень на хрещатику? Тому що деякі екологи кажуть, що там вже настільки комунікацій багато, що там просто неможливо такі дерева висаджувати. У мене в Укрінформі улюблена фотографія з зеленим Києвом. Я не знаю, ви пам'ятаєте чи ні, коли там люди сидять в кафе і така арка, і туди каштани квітнуть величезні? Так, я бачу. Це бачу. моя улюблена я навіть хочу у них якось попросити собі цю фотографію. Я думаю, що все можливо. Це не проста тема справді. Але є політична воля і є бажання Розумієте, як в дитинстві і в минулому все здається зеленішим, красивішим, вищим і прекраснішим. Мені складно обіцяти, що от буде так, як в 70-ті на грещатику, але політична воля є. Є бажання повернути каштани на після. Після ну реконструкції, тому до речі, що ми рекон... чекаємо на реконструкцію хрещатику. Так і там до речі, кличко раніше казав, що після реконструкції планується повністю озеленення нове. Так вже є проекти, де можливо щось з'явиться, можливо, десь зробиться навпаки. Я не знаю е, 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 я знаю стратегічний підхід до цього проекту, і стратегічний підхід це повернути хрещатики, в каштани на хрещатик. та й хрещатики на каштани. Хрещатики, ж... хрещатики. Пані Євгенія, повертаючись до. Питань стратегії, от щодо забудов, ви сказали, що тут дуже важливе стратегічне питання. Розуміючи, що ми зараз можемо пожинати наслідки часів Черновецького, Мельченка і так далі. Зараз у Київраді, що депутатам вже цього скликання вдалося зберегти? Вдалося зберегти від забудов і так далі. Які зараз наболіли наболіли теми у Київраді? Uh... Одна з основних тем, яку зараз я активно обговорюють, це соські ставки, і це така, така хрестоматійна історія, коли справді рішення було прийнято вже дуже давно, і ми працюємо тепер з результатами цього рішення. Дуже смішна для мене історія, як для членкині екологічної комісії, коли на комісії у нас є дві ініціативи громади. І одна ініціатива просить забудувати совські ставки. Ну ти відчуваєш себе все-таки членки земельної комісії скоріше, ніж екологічною, і це дуже складна тема, тому що із одного і з іншого боку є активні кияни, які відстоюють відстоюють свій інтерес. Але особисто моя думка, я зараз кажу, як Женя Кулеба звичайно потрібно думати про легені міста Києва. Про створення зелених навіть не створення, може не говоримо про створення, збереження. ми говоримо про збереження зелених островів, точок і острівців охолодження міста. І нам треба всім усвідомлювати, що якщо ми забудуємо всі зелені зони, вони більше ні звідки не візьмуться. Наскільки взагалі це зараз є небезпечним? От кількість забудованих зелених зон? Наскільки їх вистачає для Києва, наприклад? Наскільки їх зараз активно збудовують? От які зараз під ударом? Я думаю, головний головна відповідь на це питання їй дає природа. І коли ми бачимо аномальні зливи влітку, аномально високі температури влітку, коли ми бачимо, перша половина зими у нас була без снігу, тепла і таке враження, що ми всі переїхали кудись, я не знаю, в Барселону, а потім випав сніг, да, в великих обсягах, нам всю історію. Про те, чи достатньо зелених зон, і чи достатньо місто Київ адаптовано до глобальних змін клімату, просто дає на це відповідь. І зараз усі найпрогресивніші міста у світі вони збільшують кількість зелених насаджень, створюють зелені коридори, створюють острови охолодження і працюють з цією темою, тому що всі дбають про здоров'я і про майбутнє. У чому найбільша складність? Тому що ну, насправді не перше десятиріччя, я би сказав, живемо в епоху забудов. У чому складність? От, наприклад, є забудовник, він ну, є громадськість. Громадськість проти забудови. Забудовник, звісно, за. Я пам'ятаю, навіть навколо Качиного озера на Позняках було те ж саме. Угу. І коли справа доходить до суду, суд, звісно, за найчастіше встає на бік якраз забудовника. Тут справа, на вашу думку, у судах. Чи можливо у такій потужній юридичній продуманості і стратегії забудовника? Справа в тому, що є бізнес. Бізнес хоче Гроші працювати, промагає. розвиватися. І в цьому теж немає нічого поганого. Звичайно, ми маємо створювати житло, ми маємо розвивати місто. Але я велика прихильниця такого слова, як баланс. Угу. Абсолютно точно мають бути девелопери. Які також, до речі, мають відслідковувати тенденції, як взагалі як забудовуються сучасні міста там, зеленими садами на, на, на дахах і так далі, сонячними батареями? Е, на жаль, те, що ми спостерігали в останній час, це відсутність цього балансу. Коли головне це заробити і побудувати, а не подумати про те, яким чином створити інфраструктуру, яким чином створити комфортні мікрорайони. Де ти можеш знову ж таки і освіту отримати, і в коворкінгу попрацювати, і мати вибір супермаркетів, і мати можливість споживати мистецький продукт, тобто це знаєте. Я зараз читаю книжку спогади киянина 1884 року, і він дуже детально описував, яким чином працювала ну тодішня Київрада. Нічого не змінилося, змінились просто технології. От були інші і сенс... технології. І сенсорна кнопка. <laughs> я ж, ж там кажу, технології просто змінилися, все інше те саме. Е, ну це трошки вже інша тема. Гендерна там я дуже цікаво описую, як вперше е, взяли в управу жінку працювати. і як... Е, Потім жінки теж захотіли, почали отримувати вони заявки, і вони зупинилися, бо жінка ж, як вона може працювати. в Україні? Ваша прапрабабуся? <смітна> <смітна> да. е е і дуже там смішно. Але потім каже, а потім посиділи три роки там, чи скільки два подумали, і вирішили е брати жінок, але все ж таки скоріше, бо це красиво. Ого. <смітна> <Да>. <смітна> зараз, зараз би закинули війни. Я дуже рекомендую <смітна> цю книжку, не пам'ятаю, як вона називається. Спогади ці киянина, фантастично читаю. Все те саме а технології інші. Я... сенсорна кнопка. На. я б хоті можна, можна трохи змінити. Ми повернемося обов'язково до екологічної теми. Хотів би до теми з жінка, так би звернутися. От ну, принаймні, я те, що знаю, а феміністки та ті, хто от відстоюють права жінок, вони постійно закидають керівництво слуги народу. Те, що партія їй постійно, там носять якісь списки сексистів, бла бла бла, Корнієнко постійно туди потрапляв. Президент Зеленський там потрапляв за те, що сказав. Там <реклянна> жінки дуже ми вас вітаємо вас. <реклянна> <реклянна> Ви такі красиві. От і мені цікаво в цьому контексті. Мені цікаво. от... Як ви вбудовуєте чи погоджуєтесь ви там з тима колежанками, які от закидають звинувачення слузі народу щодо того, що от ну не дуже це прогресивна партія? Це Ти про гендер? Ну я про гендерну річ та, Так, це ж продовження моєї тези про праву роботи жінок точно в праві. точно точно. Е ні, в Київраді, ні в партії Слуга народу немає нічого такого, чого немає в українському суспільстві. Це дуже мудра звичайно, дуже класно говорити, що так як в слузі народу, звичайно, ніде немає ну гірше не буває, але ну це неправда. Е, мені, як жінці-лідерці, от вчора якраз зустрічалась з колегою, він вирішив щось поговорити про мого чоловіка, не зрозуміло чого. да, е, І я запропонувала надати на наступний раз його телефон, якщо є бажання поговорити на цю тему. Е, я постійно зустрічаюся з ну, ця тема для мене дуже актуальна, але я б хотіла говорити не про за жінки, це зовсім новий проєкт. І зараз він лише анонсований був на 8 березня. Мені складно його коментувати. я б Хотіла коментувати те, з чим я працюю, а я працюю з міжфракційним об'єднанням, створеним у Київраді, яке називається Київ за рівні можливості. І от зараз у нас вже в четвер, одна об буде чергове засідання МФО, в яке входять представниці і представники усіх абсолютно фракцій. Ми будемо тобто, тут об'єднана вже історія. Звичайно, і ми будемо працювати з темою гендер, але з точки зору міста. Наскільки місто надає рівні можливості, як жінкам, так і чоловікам в місті Києві розробляє. Бу, гендерний паспорт, коли ти можеш відкрити і подивитися так: от ситуацію, чи рівні справді можливості для жінок і чоловіків в місті чи ні. І будемо спілкуватися з пані Мариною Хондою, На Після завтра, післязавтра, приходить до нас на засідання і говорити про підписане паном міським головою розпорядження про план реалізації хартії рівності. Мені б хотілось говорити про ці теми. А е коментувати, що десь гірше ну нічого нового. Є сексизм, є побутове хамство, яке іноді не пов'язане з сексизмом, і це ну спадок. Е я вважаю, що ефективно з ним працювати потрібно не словами, а діями. Жінки, які обирають займати лідерську позицію, повинні про це говорити, об'єднуватися з іншими жінками. Це не має значення. Це ч жінки, чи МФО Київ за рівні можливості. Але. Е це все є в українському суспільстві. До речі, Марина Хонда. Вона ж живе вже на перший рік цією темою, так. і зокрема, от трошки похвалимо, що багато спільних ефірів робили і в ефірі Києва Фем, і е, презентація була центру е, щодо гендерної рівності, і дуже багато було подій. і Так далі ну, дуже актуальна тема сучасності. До речі, і я гадаю, що от саме е, сподіваюся, не гадаю, а сподіваюся, що зараз саме той момент, коли от ми. Ті зміни у сенсорній кнопці з тими часами вісімсавісімдесят року поза минулого століття, все ж таки змінимо, і все буде в рівності. До речі, от хотів додати до вашої тези. Ви сказали, що до вас були питання щодо вашого чоловіка. Я певен, якщо б на вашому місці сиділа Олена Зеленська, Олена Зеленська мало кого цікавила. Повірте мені, тому що більше б цікавив її чоловік. Ну це зокрема як в інтерв'ю тебе була. Дивіться п'ять хвилин Нас лишається до завершення ефіру. Давайте ще одну вже таку підсумовуючу тему щодо найближчого засідання Київради пріоритетні питання можливо, можливо у партії Слуга народу депутаткою якої ви є у Київраді, є якась офіційна позиція і є принципи пріоритети на наступне засідання Київради, будь ласка. Ще немає порядку денного, тому предметно говорити складно, хоча, звичайно, ми обговорюємо вже там певні проекти рішень, які будуть виноситися. У мене є свій пріоритет, який я озвучила. Потрібно рятувати нерви людей і дерева міста Києва. Тому що зараз розпочинається сезон, і те, що я зможу зробити, я зроблю обов'язково. Також ми плануємо більш ну активніше говорити. От якраз про ці принципи забудови міста Києва і е, говорити про стратегію в цьому напрямку, да щоб це теж було не тушіння, пожеж, що ти вже там в залі починаєш реагувати. А звичайно, потрібно підходити до цієї роботи стратегічної позиції. Наскільки взагалі, от стратегічна опозиція, як ви її назвали, наскільки взагалі вона вбудована в формат сьогоднішніх стосунків у середині Київради? Давайте так. Ви знаєте, дуже багато нових депутатів і депутаток? Я не можу сказати, що вже сформувався певний формат. Я думаю, ми всі ще... Придивляємося один, один до одного. одного і одна до одної напрацьовуємо цю систему роботи, знайомимося і давайте я до вас пізніше трошки прийду, і тоді вже зможу відповісти про формат з умовно які роботи, які сформувався. Але цікаво, ми ж дуже хочемо побачити, чи почути, чи буде, чи є можливість об'єднання коаліції слови народу з ударом в якихось питаннях, хоча б. Я хочу сказати, це видно по голосуванню, що ми дуже часто об'єднуємося практично всім залом. І якщо це питання, е, от як ми я не знаю, ви бачили чи ні, рятували стадіон від забудови. Да, і тут була така баталія, і зал об'єднався. Проект рішення не набрав необхідну кількість голосів. І я думаю, що. Е, в питаннях важливих для киян, хоч і всі питання, які виносяться на Київраду важливі для киян, але перспектива об'єднання можливо ситуативного, звичайно, є пані жені. Останнє питання від нашого слухача буквально дві хвилини є до завершення. Скажіть, будь ласка, про гостінний двор і чому Мінкульт ткаченка в поліцею, слуга народу» не віддасть на конець міроду. Тому що ти, що полгодіка, і там нічого буде спасати і зараз це буде хвилинка реклами. Анонсую тільки коротко, будь ласка, наш, наш клабхауз, яку яким ми робимо з Ксенією Семеною, питання Києва. Це була тема останнього крем Клабхаузу. Якраз Дмитра Білоцерковця згадували. Ми обговорювали це питання. Я вважаю, що наразі це питання в політичній площині. Це політичні переговори між мінкультом і міським головою. Депутати в повний практично склад підтримали, проголосували за проект рішення звернення до е, уряду з проханням передати в комунальну власність гостинний двір. Тобто тут депутати визначилися. Тепер це політична площина. На жаль, будемо сподіватися, що домовляться посадовці. Дозвольте поточнення, правильно розумію, що партія слуга народу у Київраді так само підтримала рішення, аби гостинний двір передали на баланс. Київ. Ми голосували за це звернення так. Дуже дякую вам на цій прекрасній ноті. Будемо з прекрасною Євгенією Кулебою прощатися. Дякую, дякую вам, що вам. ви долучилися до нашого ефіру. Дякую, що відповіли на усі питання. Я нагадаю, що Євгенія Кулеба, депутатка Київради, партія Слуга народу, була у нас в гостях. Гарного вам дня і просто класного настрою. Дякую, дуже. Діма. що, ну, ми е закінчимося. Е ти всі відповіді почали всі відповіді. Я отримав. Я задоволений, все прекрасно. І на сьогодні добігла кінця і... наша програма Київ голос. І це дуже прекрасно. Я нагадаю, що нашу програму ви можете слухати в ефірі Київ ФМ на хвилях 98. Переглядати в ефірі телеканалу Київ. До речі, де зараз ви нас і спостерігаєте. І сьогодні ввечері, до речі, Так. і сьогодні ввечері у повторі. Звісно, а якщо ви щось пропустили, стоїте у заторі десь на ділянці Олени телігі у вас пропав 4G, Будь ласка, заходьте на ютуб канал «Київ.ФМ». Там для вас повний розбір польотів, повний програма Київголос. Діма Білобров, Олег Борисов. І ми для вас працюємо. Пишіть питаннячка свої до нашого студійного вайбуру 098-009-98-98. Усіх обійняли. Я не знаю, як Діма, я обійняв усіх. Я теж я підтримую. Усіх поцьомили, Я не знаю, як Діма. Нормально. Усім гарного класного дня, друзі. Дякую, що були разом із нами. Це Київ Ефем Ми там, де новини міста.